літній підводний човен. В інтернеті з'явилися перші кадри затопленої німецької субмарини часів Першої світової війни. Її знайшли на дні Північного моря неподалік берегів Бельгії. На відео видно, що це німецький підводний човен У-2 завдовжки 27 метрів, який дуже добре зберігся. Припускають, що субмарина затонула внаслідок удару по носовій частині. Решта її корпусу залишилася цілою, і всі люки були закриті. А тому не дивно, що всередині виявили останки членів команди. У Бельгії заявляють, що нарахували 23 тіла і вже зв'язалися з послом Німеччини, щоб якомога швидше їх ідентифікувати.